Благодатний вогонь прибув з Єрусалима в Ужгород о пів на другу Великодній ночі з кортежем поліцейських. Після сходження у храмі гроба Господнього його доставили чартерним рейсом до Румунії, далі через кордон пункту пропуску Дяково в Україну. Христос воскрес! Очікувані Великоднього дива у храмі преподобного Амфілохія Почаївського святкове богослужіння. Воскрес Христос! І попадали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя триває. Вірники зібралися тут, аби разом у святковій атмосфері Воскресіння Христового просити миру Україні і своїм родинам. Молимося за мир, зарадуємося, що Христос воскрес, але молимося, щоб наші там воїни в щасті зустріли в мирі і вернулися додому з перемогою. Дуже світлими. Дуже світлий Христос воскрес. Сьогодні, в першу чергу, за мир. Тільки за мир. Великодній ночі вірники смиренно чекають благословіння Божого. Христос воскрес. Сьогодні поздравляю усіх закарпатців з великим святом Пасхи Господньої. Бажаю усім такої світлої радості, яку отримали і жони мироносиці, і всі апостоли святі, коли знали цю велику новину, що Христос насправді воскрес. Бажаю воскресіння і нашій державі, і щоб наші воїни всі були Богом бережені, і швидкої усім нам перемоги. Тому що Господь переміг смерть, а значить ми переможемо теж ворога, бо Господь з нами. Сотні закарпатців та гостей міста біля греко-католицького катедрального собору. Усі зі світлими думками і молитвами. За перемогу, за мир. Самими світлими думками, самими гарними. І щоб хлопці були живі. І повернулися додому. Христос воскрес. Тільки за перемогу та за захисників наших. Більше другого бажання поки що немає. Свічки запалені у великодніх кошиках. Вірники у очікуванні таїнства освячення. Водиці святої. Все смачно поїсти, не їсти і не гризти. Одне одного Христос воскрес. О, кропне водиці, нехай будуть благословені всі дари, а найбільше нехай буде перемога, щоб поєдналися всі родини. Христос воскрес. І чоловік, і дружина, і діти всі разом освячували. Христос воскрес. Великдень називають найблагословеннішою ніччю людства, адже Христос воскрес з мертвих за всіх нас. Незважаючи на те, що ми переживаємо важкий час війни, але знаємо, що Бог є з нами, Бог переможець, дарує і нам цю велику перемогу і дарує нам той важливий мир, за який ми всі українці так тепер боремося, не покладаючи наших рук, прикладаючи всі зусилля для того, щоб звільнити нашу землю, здобути перемогу і стати справді тими свобідними Божими дітьми і братами і сестрами Ісуса Христа Воскреслого. Амінь, Христос воскрес! Без комендантської години у краї, без звуку сирен, тільки під дзвін колоколів у всіх куточках Закарпаття лунало «Христос воскрес! Воістину воскрес!»